Міністерство оборони Сполученого Королівства за період з початку 2022 року вивело із в складу збройних сил та утилізувало 1711 одиниць військової техніки, повідомляє UK Defense Journal. З цієї кількості 964 одиниці було продано іншим країнам або виставлено на аукціони, включаючи 127 гусеничних розвідувальних машин Симетер та 80 захищених автомобілів Хаски «Мраб», реалізованих уряду Гани. Також виявлено близько 400 одиниць автомобільного транспорту, призначеного як для логістичних завдань, так і для перевезення особового складу. Міністерство оборони стикається з проблемою швидкого застаріння техніки через недостатню своєчасну заміну. Серед машин, які будуть списані, бойові машини піхоти Уоррір планується вивести з експлуатації 580 одиниць, починаючи з 2025 року. Програма створення нового, економічного гусеничного бронетранспортера для заміни fv 432 mk два МК стикається із труднощами, адже навіть зараз відсутні чітке технічне завдання та фінансування для розробки нового транспортного засобу.